далі їдуть або залишаються в місті. Якщо на ніч їм дають, вони ідуть. Третій, тому що вони в перші дні дезорієнтовані, не знають, що там. Вони ще працюють центр зайнятості. Для того, щоб накормити. Були дні, коли вся люди приходили пішки жити в вокзал. І ми організували, у нас є черговий автобус, так можна було запропонувати пообідати. Пристосованих наших садочках. We are here in Kropivnitsky to assess medical and humanitarian needs, to coordinate with local responses, actors in Kropivnitsky. В Кропивницькому ми зараз вивчаємо потреби, які є зараз у міста, і будемо намагатися співпрацювати з місцевою владою і з владою області в наданні ефективної допомоги. Ми торкнулися однієї теми людей вразливої категорії, і нам розповіли, що в них є контакти організацій, які працюють в цьому напрямку, тому що в нашому місті саме потрібно підсилити цей напрямок, і якщо з нами поділяться досвідом і сконтактують з організаціями, які нам можуть допомогти, то це покращить нашу і роботу, і безпеку.